25 мільйонів євро інвестицій від міжнародних фінансових організацій отримали чернівці за останні 3 роки. Про це під час звітньої прес-конференції розповів очільник департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостон. Найбільше коштів виділено на роботу з переселенцями та на модернізацію водного господарства. Також за минулий рік до Чернівців релоковано 63 підприємства, майже третина з яких займається оптовою та роздрібною торгівлею. Ми всі зіштовхнулися з неочікуваними викликами, і ми всі, я маю зараз на увазі і місцеву владу, і бізнес, тому що кожен змушений був переорієнтувати і власну роботу, і власне виробництво на потреби армії, на потреби Збройних сил України. Це була основна задача, тому що ми розуміли, що якщо армія, Збройні сили України не переможуть, тобто немає взагалі змісту говорити про якесь майбутнє.